Заступник начальника відділу організації діяльності ізоляторів тимчасового тримання головного управління національної поліції в Київській області. Тобто. А прізвище ваше можна? Ні. А чому? Я не пам'ятаю. Не пам'ятаєте? Не пам'ятаю. Поможи, що роблять? Боже! Боже! Боже, поможи! Так, подзвоню-ка я старому знакомому, дружбану. Что-то давно его не видел. Пропал где-то с этой ситуацией в стране. Что это он там? Ох ты. О, Валерка Спилберг. Привет, живой, смотрю. Привет, живой, живой. Пропажа. Ты где? Где? В карантине. В смысле? Да я вижу, что ты в своем офисе сидишь. В каком карантине? Ну, понятное дело. В 16-м пришел на работу, заработался. Выходи. А карантин? Вот так вот и сижу здесь неделю уже. Ого! Вот это да! А что ты там кушаешь неделю? А что, секретарь забыл о сетке. Вот так и выпиваю на сетке. Ничего себе! Да я вижу, ты там щеки такие набил. Прям бурундук натуральный. Может, тебе что-то посерьезней? Братан, а есть колбаса? Есть. Слушай, привези, а? Да сейчас, без проблем, выезжаю. Жду, давай. Давай, давай, скоро буду, давай. Так-так. Нормально. О, это что такое? Для Миши. О, надо взять. Передам ему. При входе письмо было. Знаешь, я не знаю, для тебя. Ох, и запечатано так капитально. Так. Короче, знаешь, что тут? Что? Тут, короче, флешка. Флешка? Да. Лист бумаги. Вот. А ну, прочитай. А да, там написано, точно. Там сейчас, так, шановний Михайло, а я, да, ми, небайдужі громадяни України, звертаємось до вас. Так. Да. Знаємо Ларченка, але ви адекватніший. Ну, просимо, да, вам допомогти. Так. Ну, помощь просять, поняв? Угу. На цій флешці відео, де 07.03.2019 патрульними Києва було зупинено автомобіль Audi, який перебував в орієнтуванні через те, що водій, ймовірно, перебував у стані сп'яніння і пройшов ПДР. Ну, поняв, да? Uh-huh. Під час спілкування з водієм поліцейські встановили, що за кермом перебував заступник начальника одного з відділів ГУ НИПИ в Київській області, майор поліції Шевчук. Да, ГУ НИПИ. Uh-huh. Відділ ГУ НИПИ. Uh-huh. Під час спілкування з поліцейським Шевчук відмовився проходити огляд на стан сп'яніння і влаштував цирк. Однак, незважаючи на це, на нього було складено протокол по 130-й. Свої на своїх? Ну, да, я не знаю. Враховуючи вказане, керівництвом головного управління було надано об'єктивну оцінку діям Шевчука та його звільнено з поліції. Однак наш суд самий гуманний. Адмінпротокол було скасовано, а Шевчука поновлено на роботі. Обалдеть. Через такі рішення судів у керівництві поліції зв'язані руки, а такі Шевчуки продовжують нас захищати. Понял. Так, стоп. Давай тогда тут надо серьезно подойти к этому. Друзі, всім привіт, Михайло Кривошеєв з вами. Усім вам бажаю міцного здоров'я, тому що я думаю, що зараз саме міцне здоров'я – це найвища цінність. І, звичайно, здоров'я вашим близьким і рідним. Якщо ви бачили анонс, якщо не бачили, зараз коротенько нагадаю. Мені в дверях залишили невідомі, небайдужі громадяни, залишили конверт, в якому містився лист і також флешка з дуже цікавим відеозаписом. Значить, як нам повідомили, на даному відео зображувався один із, скажімо так, керівників Київської національної поліції. Знаходився він, як зазначалось в листі, в нетверезому стані і дуже-дуже в цікавому амплуа. Акторські здібності даного
поліціянта, їм може позаздрити, я думаю, навіть Леонардо Ді Капріо. Значить, знаходився там майор Шевчук. А майор Шевчук у нас це один із керівників, заступник начальника одного з відділів Головного управління Національної поліції, а саме заступник начальника відділу організації діяльності ізоляторів тимчасового тримання Головного управління Національної поліції в Київській області. Тобто це не рядовий якийсь патрульний, до яких зазвичай, як дехто говорить, ми чіпляємось, а досить таки серйозна посадова особа. Друзі, і власне саме зараз я пропоную всім нам разом переглянути дане відео і трошки його прокоментуємо. Какой больнице? Что с вами случилось? Побили. Кто побил? Тикай-тикай из больницы еду, что это такое допомога? Друзі, погодьтесь, без сліз глянути просто неможливо. Я допоки дивився, двічі витирав сльози. Побили. І тіко-тіко, як зазначає сам Шевчук, сам майор, повертається з больниці. А ви в ДТП не попадали? Ні. Вживали сьогодні щось? Ні. Ну ж, готові пройти тест-огляд? Лікаря-нарколога або... В такому стані зараз, що я на драгер. Не знаю. Я в такому стані, що просто не знаю. Ну, можна зрозуміти, людина дійсно в якомусь важкому стані. Мене побили, зараз тільки що був у поліцейських. Знає? Був у поліцейських. 2 секунди тому був... Тільки-тільки з больниці їду. Я розумію, ви знаєте, що заборонено керувати в стані сп'яніння транспортним засобом? Дурне запитання, насправді, поліцейська, мені здається, просто чіпляється. Людина поліцейський, звичайно, він знає. Готові пройти огляд? Не готові. Ви відмовляєтеся, так? Від проходження огляду. Документи у вас є на машинку? Немає. Давайте показувати. Нема документів. Нема документів? Жодних? Жодних. Немає документів. Ну, можна зрозуміти, людина в такому важкому стані. Які документи? Усе лапу і хвост, як говорив один мультяшний герой. Просто визовіть мені скору помощь, я теряю сознання. Друзі, ну дарма ви смієтесь, адже я чую, зараз за кадром ви смієтесь. Людина забула рідну мову і почала говорити на російській. Ну ви думаєте, це просто так? Друзі, давайте якось, ну, серйозніше відноситись до ситуації. Визові, пожалуйста, скору помощь. Ну, телефон сівший, визовіть зі своєму, пожалуйста. Мені дуже плохо. Ви з больниці тільки приїхали. Я не їхав, я їду в больницю. Їхав з больниці, їхав від поліцейських і тільки їде в лікарню. А прізвище ваше можна? Ні. А чому? Я не пам'ятаю. Не пам'ятаєте? Не пам'ятаю. Ну, значить, їдемо в райвідділ, да, встановлювати вашу особу. Тільки я хочу в больницю, визвіть мені, будь ласка, швидку допомогу. Так ви ж сказали, що ви... Визвіть, будь ласка, швидку допомогу, тому що я втрачаю свідомість зараз. Будь ласка. А ви знімаєте? Я втрачаю свідомість. И тут внезапно поднялся асфальт. Причем так высоко на уровне его лица. Вибачте, відволікся. Мужчина. Давайте не будем с вами в цирк играть, хорошо? От безсердечно. Людина навіть своє прізвище забула, а вона давайте не будем цирк влаштовувати. Безсердечно, просто. Визволили. От, друзі, комусь із вас зараз може здатись, що він викликає дощ. Але ні, насправді, ну, людині дуже погано. Зрозумійте, я прошу віднестись, перестаньте сміятись, будь ласка. Я прошу віднестись серйозно до того, що відбувається. Ох, як ви гарно притворяєтеся, я бачу. У нас теж камера знімає, так що ви... Друзі, може він просто засумував за рідною українською землею, як ви не розумієте? І він просто таким чином, погляньте, він її немов рідну неньку цілує. Просто людина патріот, а ви... Чинно законодавство діємо в рамках закону. Вийдіть спочатку з машини, це не культурно. Представтеся ви, будь ласка, хто ви? А може ви в розшуку? Ви хто такі? А може ви в розшуку? Я кому должен... Мужчина, вам погано? Скоро їде вже, почекайте. 2 хвилинки, ви не задихнетеся, все нормально. Сейчас скоро приїде. Помогите, пожалуйста. Помогите. Спасите. Та скоро сейчас. Слушай, сила есть,
кричать. Друзі, я помітив одну надзвичайно важливу дрібничку. Зараз ще раз повернемось. Я зрозумів, від чого він стогне. Адже він стогне синхронно із маячками аварійної світової сигналізації автівки. Саме вона спричиняє цей крик, тому що так синхронно він не просто так кричить, друзі. Аварійка. В усьому винна аварійка. Помогите! Він кричить реально, аварійка блимає. Пожалуйста! Помогите! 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 Пожалуйста. Так, це швидка допомога. Я не знаю, мене побили. Пожалуйста, помогите. Я тут. Пожалуйста. Та виключіть аварійку, зрештою. Я вас прошу, друзі. Ну ви не бачите, що відбувається? Пожалуйста. Добре, кажіть, що вас болить? Мене побили. Що вам болить? Мене не побили, не знаю. Я не знаю. Пожалуйста, спасіть. Що там, нормально все? Майор, майор, майор. Майор, яка тут, як кого предупреждати? Тут він... Давайте що-небудь. Друзі, він живий, все нормально. Мені теж спочатку здалося, але ні, далі... Повірте мені, все тільки починається. Куди все його положимо? Так. Да все, все, все. Меджор. Хорош уже. Права. Меджор. Я ж відходив. Ну, ще, Андюха. Що? Нормально все там буде. Чуть вперед. Чуть вперед, давай. Чуть вперед, хлопці. Ой, отлично, вообще красота. Товарищ майор, блин. Это будет папа раз. Все нормально буде. Не переживай, майор, ти в поліції, ти з поліції. В руках поліції. В руках поліції. Ні, жарт зачетний насправді. Со скорой. Ти який? За обыкновенные ручки, за дві. Давай. Насади. Все. А ничего больше не маешь? Оружия там нету? Что там, майор, все нормально? Да не надо он на меня. Юрій Іванович, так що, тест на стан сп'яніння будете проходити? Юрій Іванович, мабуть, ні, не будете проходити, так? Керували транспортним засобом Audi. Аня Ірина, 0909, Анна Сергій. В стані алкогольного сп'яніння. На камеру в мене зафіксовано, що ви від проходження огляду відмовилися. Безсердечно, води б краще мінералочки принесла. А ще краще, мені здається, пивка холодного. Буде складено на вас протокол за частиною першої статті 130. Ой, Боже, поможи! Роз'яронні бабушки напали на нещасного поліцейського прямо в лікарні. Боже, поможи! Ні, друзі, здавалось би, да, людина при посаді. Він міг би просто зараз одним телефонним дзвінком вирішити. Позвонити там, не знаю, куму, брату, свату, якомусь генералу. Але ні, допомоги він просить, друзі. Боже, поможи! Боже, поможи! Боже, поможи! Боже, поможи! Боже, поможи! Боже, поможи! Боже. Боже.
Боже, помоги. Друзі, але мені здається, от саме зараз... Юрій Іванович перегнув, тому що три жінки намагаються його роздягти. Я думаю, про таке може мріяти кожен чоловік. Поможи, що роблять, Боже! Боже! Боже, поможи! На руку, да. Боже, поможи! Боже, поможи! Боже! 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 Бачили, як вона його ляснула щойно? Ох! Не надо! Боже! Не надо! Мама, убивай! Кров хотіли набрати, убили. Мама! Хотіли кров набрати. Друзі, я давно знаю, старші чоловіки говорили постійно, що жінки, вони п'ють кров. Розумієте? От просто от зараз ми щойно знову побачили. Хотіли набрати крові. Безсердечні. Боже! Не надо! Мама, убивай! Кров хотіли набрати, убили. Мама! А як ви будете з котелу тащити? Я не знаю. Будемо брати. Все, на цьому відео, друзі, закінчилось. Ну, тепер давайте відкинемо жарти. Насправді, що ми бачимо? Бачимо людину, яка, ну, ми не можемо стверджувати, був він в стані алкогольного сп'яніння чи не був, але те, що ми можемо стверджувати 100%, що поліцейські абсолютно, на мою думку, обґрунтовано вимагали від нього, щоб він пройшов огляд на стан сп'яніння, тому що ми всі бачимо, що стан у нього, ну, скажімо так, далекий від адекватного. Можливо, це зв'язано з тим, що його побили. Ніхто цього не заперечує, можливо, дійсно, дана обставина мала місце. Але, принаймні, він порушив уже тільки те, що в такому стані сів за кермо. Тому що стан, ну, людина падала на землю. Людина цілувала землю. Людина зверталась до Бога, до мами. Ну, якщо це адекватний стан, в якому можна керувати транспортним засобом, ну, тоді я чогось не розумію. От. Але разом з тим, в мене склалось враження, це абсолютно виключно моя точка зору, що оцими всіма діями він намагався, він мається на увазі Юрій Іванович, намагався всіляко уникнути огляду на стан сп'яніння. Ми бачимо, що насправді то були не оскаженіли жінки, а саме працівники лікарні, які хотіли взяти кров в Юрія Івановича, але він не давався. Чому? Ну, по-перше, ти поліцейський. Поліцейський високого рангу, тобі немає чого приховувати, тобі складно, важко. Пройди. Ти ж якби підставляєш в першу чергу своїх підлеглих, так? Своїх колег, тому що ознаки в тебе є, об'єктивні ознаки є. Продуй в драгер, це займає, ну, 10 секунд раптом. Хвилина, дві хвилини. І все, питань немає, вони б, я впевнений, допомогли вищестоячому колезі та дістатись і до лікарні, і скрізь куди завгодно. Але, ну, ми бачимо, мені здається, повторююсь, що саме таким чином Юрій Іванович намагався уникнути від проходження огляду на стан сп'яніння. Далі, звичайно ж, поліцейські склали протокол. Я, от саме в даному відео, я не буду ніяким чином оцінювати роботу патрульних поліцейських щодо складання адмінматеріалів, хоча вона також дуже далека до ідеальної. І як наслідок ми бачимо, що саме 3 червня 2019 року набрало законної сили рішення у справі 755/42/54/19 про розгляд саме адмінматеріалів щодо керування паном Шевчуком автомобілем Audi в стані алкогольного сп'яніння. Ага, друзі, і відразу не буду тримати інтригу, скажу, що постановою Дніпровського районного суду міста Києва 23 травня 2019 року справу, провадження у справі про адміністративне правопорушення відносно Шевчука Юрія Івановича за частиною 1 статті 130 Кодексу України про адміністративне правопорушення було закрито на підставі частини 1 статті 247 вище вказаного кодексу у зв'язку з відсутністю в його діях складу адміністративного правопорушення. Тобто відмови від проходження огляду не було. Готові пройти огляд? Не готові. Ви відмовляєтеся, так? Від проходження огляду. Документи у вас є на машинку? Нема. Давайте показуйте. Нема документів. Нема документів? Жодних? Тут я можу погодитись, напевно, не так часто це роблю своїми підписниками, зрештою людей, де закон зіграв, от, власне, злий жарт із суспільством. Тому що,
Ну, знову ж таки, в мене є абсолютно всі підстави вважати, що він перебував в якомусь такому цікавому стані і від цього огляду ухилився. Але в зв'язку з порушенням процедури з боку поліцейських, дане провадження було закрито і дана особа до відповідальності не притягувалася. Але і це ще, друзі, не все. Враховуючи дані обставини, що був складений протокол по 130 ще до винесення рішення по даній справі, відповідна інформація дійшла до керівництва пана Шевчука і його було звільнено. Але пан Шевчук не розгубився і вже 28 лютого 2020 року окружний адміністративний суд міста Києва скасував накази про його звільнення, визнати протиправними та скасувати накази Головного управління Національної поліції в Київській області в частині, що стосується пана Шевчука. І крім того, що найбільше мене вразило в даній справі, стягнути з Головного управління Національної поліції в Київській області на користь Шевчука Юрія Івановича грошове забезпечення за час вимушеного прогулу в період з 25 березня 2019 року по 28 лютого 2020 року в сумі 206 тисяч гривень. Тобто людина була звільнена, відповідно він не працював, не отримував доходу, закривши провадження по справі по частині першій статті 130, він звернувся до окружного адміністративного суду, де поновився на роботі. І крім того, стягнув з головного управління, а це державний бюджет, а це наші з вами гроші платників податків, стягнув собі не багато, не мало 200 тисяч гривень. Маємо, друзі, те, що маємо. Ніяким чином не буду судити пана Шевчука. Нехай судить його той, до кого він звертався, друзі. Саме Бог, я думаю, в даному випадку йому суддя. Юридично він абсолютно чистий. Ні в чому не винуватий. А фактично ви, друзі, самі все бачили на відео. Тому, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, поліцейські дизлайки, ваше традиційне завдання. І пам'ятайте, чим більше нас буде, тим легше нам буде досягти справедливості. Дякую за увагу, міцного здоров'я всім, друзі. До нових зустрічей.